Ну, а зараз будемо говорити про ситуацію у тимчасово окупованому Мелітополі. Що там відбувається наразі, розповість міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, моє вітання вам. Вітаю я вас. Пане Іване, повітряна тривога шириться усією Україною, зокрема, у тимчасово окупованому Мелітополі. Чи відома вам остання інформація, що там наразі відбувається? Так, звичайно, відомо. Основна на сьогодні те, що радує наших мешканців, це те, що вчора на території тимчасово окупованого Токмака пролунало щонайменше 9 вибухів, і всі ці 9 вибухів були надвлучними, тому що вони лунали в промзоні. А я нагадаю, що Токмак – це сьогодні, можна сказати, фронтове місто, яке ворог перетворив на суцільну свою військову базу. І саме на території промислових підприємств, промислових баз, вони використовували їх як свої склади боєприпасів та військової техніки. Тож вчора був вкрай плідний день у наших сил спротиву, у наших Збройних сил України, в частині ліквідації ворога на території Токмака. Звичайно ж, ворог розказав про те, що постраждала якась цивільна інфраструктура, якісь запаси муки, але ми чітко розуміємо, що вони мали на увазі, коли говорили про муку. Також чергова ліквідація відбувалася днем раніше і на території тимчасово окупованого Бердянська. Також в районі РТС були вибухи. Також після того, як були вибухи, був густий чорний дим, що свідчить про те, що точно військові запаси ворога стали меншими. Тож планомірна ліквідація ворога ведеться на території тимчасово окупованої Запорізької області як у фронтових містах, так безпосередньо і на території, яку ворог називає глибоким тилом. Пане Іване, напередодні у своєму телеграм-каналі ви повідомляли про те, що російські окупанти на тимчасово окупованому півдні намагаються знайти шляхи забезпечення логістики. Пане Іване, що саме вони перевозять, якщо вам відомо, і які ви транспорти вони застосовують для цього? Здебільшого на сьогодні вони намагаються поповнити свої запаси палива для того, щоб їхня техніка не встала десь просто без палива, без дизельного палива. Але це ту логістику, яку вони намагаються забезпечити, і наші мешканці бачать її найбільше. Також, звичайно, вони перекидають наразі особовий склад, масово перекидають особовий склад з боку Маріуполя, Бердянська до узбережжя Азовського моря, а звідти в них така логістична база вже безпосередньо на Запорізьку лінію фронту. Також ми розуміємо, що ця логістика, про яку ми наразі проговорили, вона забезпечується автівками, але ворога це точно не влаштовує, тому що великих партій вони не можуть перекинути автівками, не вміють. Тому вони наразі намагаються все ж таки будувати свою залізну дорогу, яка з'єднає Маріуполь та з'єднає Мелітополь, але там спротив дуже пильно дивиться за цим будівництвом, і те, що вони побудували, наприклад, декілька місяців тому, вже зруйновано. Я зараз говорю про один з мостів, а тож їм доведеться його перебудовувати. Тож така собі в них логістика, хоча на сьогодні вона є. У самому тимчасово окупованому місці як вони себе поводять, пане Іване, зокрема щодо примусової мобілізації? Чи продовжують вони ці заходи? А як вони до них вдаються? Як вони змушують чоловіків? Ми бачимо, що з перших днів нового року вони позавозили нові підрозділи. Основна мета нових підрозділів – це закінчити примусову паспортизацію в найкоротший термін. Якщо можливо це зробити за місяць, то саме така в них стоїть мета. Тож сьогодні вони масово змушують наших мешканців, чинячи їм утискання в будь-якому зверненні до будь-якої структури, без розпаспорту це неможливо. А як слідство, забезпечення і оформлення розпаспорту – як і будь-якого російського документу, неможливо без постановки на облік до їхнього фейкового військомату. Тож кожна людина, яка звертається будь-то за оформленням медичних документів, будь-то за оформленням російських водійських прав, вона змушена піти та стати на російський військовий облік. Саме це сьогодні ворог робить як основну проблему проживання на тимчасово окупованій території. Тому що всі розуміють, що після постановки на облік ворог точно буде відправляти масово наших мешканців на Запорізьку лінію фронту. Також ворог з початку року обмежив доступ в черговий раз наших мешканців до медицини, тому що для того, щоб звернутися до лікарні, вони вимагають оформлення російської медичної страховки, але останніми днями цей документ не оформлюється, тому що вони змінюють якийсь там в себе реєстр. Тож наші мешканці стали заручниками оформлення нових реєстрів для расистів. І, звичайно, брак лікарів, він
лише посилюється. Ворог продовжує завозити для своїх офіцерів та своїх військових лікарів, але про цивільне населення вони зовсім не думають і в жодному разі не забезпечують їх жодною медичною допомогою. Угу. Пане Іване, ми продовжуємо нашу розмову, однак хочу перерватись на мапу повітряних тривог, звернути увагу наших телеглядачів. Триває повітряна тривога і за останнім повідомленням від каналу повітряних сил, що ще кілька крилатих ракет летять із півночі. Тому перебуваємо всі у безпечних місцях, пам'ятаємо про усі заходи безпеки, які варто вживати під час повітряної тривоги. З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Спілкуємося про ситуацію у тимчасово окупованому місті. Пане Іване, там в Мелітополі так звані, це адміністрація та незаконні, які там роблять окупанти. Хто їх очолює? Взагалом соціальні заклади, які наразі запроваджують там окупанти, вони ставлять туди керувати колаборантів місцевих або завозять своїх жителів з Російської Федерації? Дякуємо за питання. Звичайно, на першому етапі вторгнення, на першому етапі окупації вони намагалися знайти місцевих колаборантів. Це їм не вдалося знайти, тож вони масово продовжують завозити з континентальної РФ гауляйтерів на службу до тимчасово окупованої Запорізької області. Звичайно, є один основний гауляйтер Балицький, який себе називає губернатором, але всі його заступники масово призначаються з континентальної РФ. Також не може не радувати тимчасово окупованому Мелітополі наших мешканців той факт, що почалися ув'язнення тих гауляйтерів, які приїжджали на тимчасово окуповану територію для каральних дій. Ви знаєте, що одна з найбільших проблем – це націоналізація майна. Націоналізація квартир, націоналізація будинків, підприємств, і все це абсолютно незаконно. Що цікаво, навіть в російському законодавстві немає жодного слова про націоналізацію. Так от, на минулому тижні було заарештовано щонайменше два гауляйтери, які приїхали з тимчасово окупованого Криму, саме які відповідали за націоналізацію у Балицького. Вони заарештовані і починають гризтись між собою. Тож вони виконували злочинні накази Балицького, і тепер вони будуть сидіти у в'язниці. Звичайно, жалко, що вони будуть сидіти не в нашій в'язниці і відповідати за всі ті діяння, які вони чинили. Пане Іване, дякую вам за інформацію. З нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.